Пане Сергію, ну бачимо, що попри те, що є негода, Росія все ж таки продовжує вводити в Чорне море і кораблі, і підводні човни з калібрами. Також ми бачили, що стався такий інцидент в Керченській протоці, що зіштовхнулися кораблі Російської Федерації. Чи відомо вам щось додатково про цей випадок? І чи були якісь ще такі моменти аварійні, можна так сказати? Ну, є ще один приємний момент, на мій погляд, він не є аварійним, він є, ну, мабуть, цілком логічним, тому що шторм – це зрозуміло, негода, але я веду мову про бонові загородження навколо Кримського мосту. Вони під час шторму дійсно були порушені, єдине, що треба, звичайно, ну, наприклад, морськими малюками це перевірити, наскільки там серйозні ці пошкодження, але принаймні… Знімки з супутника, вони показують те, що є там пробіли тепер у цих бонових загородженнях, що, звичайно, є плюсом і для нас, і знову-таки вимагатиме певного ресурсу, витрачання ресурсу у Росії на те, щоб знову це відновити. А якщо там по Криму, то багато вже говорили про змиті позиції вогневі, там рубежі оборони, які вони будували на узбережжі, зокрема в районі Євпаторії, це дійсно так. Ну і в Севастополі сьогодні був блекаут, наскільки мені відомо, дуже багато тисяч людей залишилися без електроенергії. Чи негода це, чи невідомі безпілотники там щось робили, зрозуміло, що поки що деталей особливих немає, є результат. Щодо початку вашого запитання про зіткнення цих суден, дійсно це відбулося. А наскільки серйозні ці пошкодження, принаймні вони знаходяться на плаву. Чи будуть знаходитись далі? Ну, подивимося, наскільки там порушена так звана живучість цього корабля, цих суден. Поки що іншої інформації щодо там зіткнень немає. Я думаю, що вона надходитиме. Можемо моніторити, перевіряти наш партизанський підпільний рух, зокрема в Криму, це буде повідомляти, інформувати. Я думаю, що трошки пізніше вже більш детально про це можна сказати. Але Керченська протока, вона завжди славиться такими подіями, а під час такого шторму тим більше. Пане Сергію, днями ви говорили про те, що ворог досить таки стурбований нашими можливостями на лівобережжі Херсонщини. Чи є інформація про те, що все-таки знімає з тих чи інших напрямків резерви і перекидає на Херсонщину? І потенційно, які ці напрямки можуть бути? Запорізький, ну, здавалося б, найлогічніше, тому що найближче. Так, абсолютно вірно. Мова йде про відповідні десантні підрозділи. Хоча, наскільки мені відомо, і зараз є перекидання через якраз Кримський міст напередодні цього шторму, був, зокрема, танкового батальйону, який рухається на Херсонський напрямок через Крим. Я так думаю, що це якраз підтягує ці резерви саме до Лівобережжя, в тому числі, ну, тривожно, тому що ворогу зараз не вдається ліквідувати, і слава Богу, я сподіваюся, не вдасться ліквідувати ті плацдарми, які є на лівому березі. Наші хлопці проводять велику титанічну дійсно роботу з того, щоб ці позиції утримувати і виконувати ті завдання, які перед ними поставлені. Ну, а ворога завдання, зрозуміло, я його озвучив, намагатися вдарити по цих плацдармах. Зараз два моменти особливих, на мій погляд, вони є традиційними для цієї війни, тим не менш варто нагадати. Інформаційна тиша з нашого боку, і, по-друге, не використовувати російські джерела інформації для того, щоб оцінювати ситуацію, а що ж таки відбувається на лівому березі. Тому що, ну, там вже бачу, навіть начебто готують російські війська до жесту доброї волі. Чесно кажучи, це не зовсім відповідає дійсності. Ворог планує відповідні операції. Ворог збирає ті резерви, про які ви запитали. Ну і ворог атакує із використанням авіаційного озброєння, в тому числі це там та компонента, де, на жаль, ми поки що принаймні не можемо особливо щось протиставити, але є війна піхотними групами, штурмовими групами, є використання. Ну, вже сьогодні точно буде більш активно використання дронів, у тому числі, тому що стихає вітер, стихає негода. Це впливало на хід бойових дій. Ну і, власне, артилерія теж буде більш активніше працювати. Так що робота на лівобережжі триває, плацдарми утримуються, ну і, власне, наноситься вогневе ураження ворогу.
Пане Сергію, також не можемо вас запитати про зерновий коридор. Для безпеки суден під час руху, так би мовити, в зерновому коридорі в акваторії Чорного моря і міжнародні партнери планують надати Україні катери. Однак є проблема, про яку ви вже згадували сьогодні в прямому ефірі, це присутність російської авіації, яка завдає ударів і по портовій інфраструктурі, скидає міни у воду, які потім прибувають до берегів Одещини. Розкажіть, як ситуація зараз із цим і щодо провокації Російської Федерації, чи продовжує вона вдаватися до якихось таких небезпечних дій для нашої сторони? Ну, в зв'язку з негодою активність трошечки зменшилася. Тактична авіація ворога, вона не пропала, вона є. На жаль, та авіація намагаються атакувати, відповідно, скидати так звані ці донні міни у напрямку півдня Одеської області, у напрямку дії навігаційного маршруту, або, як ми його називаємо, зерновий коридор, експортний коридор. Наразі негода дійсно внесла свої корективи у цю роботу, перш за все, діяльністю нашого коридору, українського суто коридору. Я думаю, що зараз буде поновлено, відповідно, всі ті заходи, які мали бути проведені. Щодо конвоювання, я думаю, що одне з завдань якраз цих катерів буде специфічним, скажімо так, способом, в тому числі це виявлення мінної загрози, знищення цієї мінної загрози. Це, зрозуміло, не мінні тральщики, але тим не менше. Я думаю, що буде визначено відповідним військовим командуванням, які сили, засоби будуть для цього використовуватися. Авіація, дійсно, загроза є, вона ніде не поділася. Але я думаю, що на ці ризики і виклики, які є, відповідно, готуються відповіді з нашого боку в тому числі. Так що тема працює, зернова, я думаю, що буде працювати і надалі, буде просто нарощувати ще обсяги цієї своєї діяльності. До речі, моя колега згадала ось про міни, і заразом ми говорили про те, що врувала стихія днями, а це якось позначилося на розташуванні якраз мін в морі, тому що вони ж не, скажімо, є такі стаціонарні, які абсолютно там не зрушити жодним чином, а коли тим паче шторм, то вони ж можуть зараз перебувати взагалі в зовсім інших місцях від тих, де їх взагалі встановлювали. Зараз мінна небезпека, якраз таки вона посилилася з огляду на ті виклики, які були днями. Ну, звичайно, посилюється, тому що, ну, по-перше, карти мінних полів немає російської. Власне, в мене завжди питання виникало від початку великого вторгнення, чи є ця карта мінних полів у них взагалі. Це перший момент. А по-друге, наскільки мені відомо, то Чорне море якраз під час цього шторму саме очищалося, тому що були відповідно і вибухи. І я думаю, що проріділи ці ряди мінні, тому що вибухи були під час дрейфування цих мін. Абсолютно вірно, вони не стоять на місці, а тим більше під час вирування такої негоди. Наскільки море очистилося, звичайно, важко сказати. А з іншого боку, мінно-вибухова небезпека, вона дійсно її рівень підвищився, тому що міни зараз дрейфують. Де їх буде прибивати, якою течією, до якого берега? Це питання, звичайно.